Ми просто вас чи загально просимо ніяке таке рішення. Ми хочемо почути таке таку відповідь, якщо ви приймете це рішення, і ви віримо в те, що ви приймете таке рішення, що не приймати тим людей, не тільки ми зборах кролі спочищає комусь, дати нам таку відповідь, щоб нас заспокоїла, що ви дійсно люди, що покинемо спів, не буде такого. А не так, що ми зараз приймемо рішення, і ми далі маємо ночами сидіти. Ми будемо себе боронити, повірте. Най не лякають нас силові структури, бо вони нас будуть розганяти, вони щось з нами робити. Ми, жителі, Миколинці, Конопківка, ми будемо стояти. Дякую. Ви не почули, що я сказала, що...